В актовій залі Росошинської гімназії збираються учні 5-х та 7-х класів. Сьогодні у нас з вами всеукраїнський урок доброти. Спершу діти проводять танцювальну розминку. Переглядають соціальний відеоролик про тварин. Дискутують і відповідають на запитання учителів. Яким чином волонтери змогли дізнатися, чи це котик? Ці діти працюють у групах, розмірковують, як потрібно поводитися з тваринами. Потім пишуть побажання. У мене в руках собача лапка. Я написав, щоб допомагати іншим тваринам, любити їх, поважати. Школярка Марія розказує однокласникам про свого собаку. Ось ця фотографія. Це коли він був ще маленький, мені його тільки привезли, я так раділа. Поїхали до дідуся з бабусею, там у нього чесний двір і там багато собачок, котиків. І він почав з ними гуляти, у нього була радість на очах. Ми зрозуміли, що йому не вистачало ласки, добра. Школяр Максим як допомагав своєму йоркширському тер'єрові. Оце моя собака, звуть Янік. Він у нас живе вже 3 роки. 2 дні назад він загнав собі в лапку дерев'яну скалку. Я коли це побачив, позвав маму, і ми почали витягувати його. Але йому дуже це не подобалося, тому що вона загналась дуже глибоко. Але у нас вийшло її витягти, і ми врятували його. До уроку ці вчителі готувалися протягом 3 днів. Матеріали, різні роздруковки нам допомагали діти. Вони нам приносили, подавали ідеї, що можна зобразити на цих плакатах. Така робота, скажімо, групова і робота без парт, без столів, вона ближчою, тому що це як вдома, як в сім'ї. Цей урок був спрямований не тільки на гуманне ставлення дітей до тварин, а ще й на те, щоб діти усвідомили, наскільки вони можуть бути корисними нашому суспільству сьогодні. Діти можуть навіть просто піти поприбирати в тих самих вольєрах тощо. Найменшу допомогу – купити якийсь там кілограм крупи, вона надзвичайно дешева, віднести в той самий волонтерський притулок. До кінця тижня урок доброти у Росошинській гімназії проведуть для учнів решти класів. Сідайте